Вітаю, друзі! Ну, щоб розібратися, яка в нас погода, треба, звичайно, поглянути на синоптичну мапу. На цей раз пропоную поглянути на карту, де в нас розподілені показники температури і також баричне поле. І подивимося, які зараз повітряні маси панують над територією України, звідки, куди вони переміщуються і що вони для нас несуть. Отже, знову ж таки нагадую, кольором в нас показана температура, а білі лінії – це значення атмосферного тиску. Отже, як ви можете бачити, що південно-східна частина України зараз в більш такому приємному помаранчевому кольорі, тобто там вищі значення температури, а ось вже захід і північ частково вже зустріли більш прохолодну повітряну масу. Бачимо, що наразі повітряні потоки в нас трошечки починають змінюватися. Якщо в денні години в Києві, в ранкові, в Києві були ще південно-західні, то зараз вони вже поступово змінюються на західні. Якщо подивитися на ніч, бачимо, навіть вже з'являється північна складова. І це говорить нам про те, що завтра в день якраз таки баричне поле буде розташоване так, що повітряні потоки над територією, практично всієї території України, переважно це правобережжя, буде саме з північного заходу. Як ви бачите, по температурі саме звідти більш прохолодна повітряна маса, нижчі температури. Це говорить нам про те, що вихідні, святкові вихідні для киян будуть трошечки свіжішими у порівнянні з попередніми днями, але також і дощики залишаються. І зараз детально вже поговоримо про метеорологічні показники, які зараз панують у столиці, і дізнаємося, що ж вони приготували для нас надалі. Отже, як ми вже з вами побачили, що повітряні потоки над Києвом змінюються на північно-західні, відповідно, температура буде також трошечки знижуватися. Будьте до цього готові. Хоча зараз, сьогодні в нас ще є можливість погрітися, коли є прояснення, коли хмари, скажімо так, зараз чергуються з проясненнями, і коли вони, звичайно, прояснення є, то температура наближається до позначки у 20-22 градуси. Але вітер вже змінив напрямок на північно-західний, він без усіляких поривів, він спокійний, тому в нас не надто таке інтенсивне похолодання, але все одно певна свіжість та прохолода завтра ви відчуєте. Щодо атмосферного тиску, трошки він знижується, 745 міліметрів ртутного стовпчика. Ну, тепер подивимося на завтрашній день, що нам приготувала субота. І тут ми бачимо, що максимальна температура не буде вище, ніж 18 градусів. 17-18 – ось такі максимальні показники в денні години. І також зверніть увагу, що дощі будуть продовжуватися. В нічні години по Київщині подекуди можуть бути навіть значні дощі. В день просто такі помірні дощі, також вони супроводжуватимуться грозами. Але не забувайте, що дощі, звичайно, зараз характерні для теплого періоду, вони не надто дуже тривалі, тобто вони короткотривалі такі, і також можуть бути і прояснення, але все одно бачимо, що повітряна маса трошки вже буде більш прохолодною за рахунок надходження більш прохолодної повітряної маси. У нас буде 16, 17, 18 градусів по Київщині. Завтра ось такі температурні показники будемо мати. Ну і наостанок пропоную поглянути на температурні рекорди саме для цього дня, які були зафіксовані в Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського, вони там зберігаються, зафіксовані на метеорологічній станції в місті Києві. І, як ви можете бачити, що мінімальна температура для цього дня була всього 3 градуси тепла у 1904 році. А ось максимальна у 1924 році склала 32 градуси з позначкою плюс. Майже літо, бачимо, знову ж таки, нагадую, для травня дуже така велика амплітуда такої різниці температур. Ну, в мене поки що на цьому все. Не забуваємо парасольки і, звичайно ж, гарний настрій.